За миром та перемогою. Черговий зведений загін тернопільських правоохоронців та бійці батальйону «Тернопіль» нещодавно прибули на схід, де замінили на службі своїх колег. В обласному управлінні внутрішніх справ запевняють, хлопці мають достатньо і форменного одягу, і засобів безпеки, й інших необхідних їм на службі речей. Ротація пройшла успішно. Спецзагін, так і батальйон «Тернопіль» забезпечені і зимовою формою одежі, і боєкомплектом. Можуть нести службу по охороні громадського порядку на блокпостах. Василь Крайник вже не вперше супроводжує своїх колег на місце тимчасової служби. На сході по контракту в батальйоні Нацгвардії служить і його 19-річний син Ігор. То трошки було страшно перші дні, а потім привично. Найбільше хочеться бачити рідних і найбільше хочеться, щоб все було добре, щоб все закінчилось на сході. Всі повернулися додому живі здорові. Раніше нацгвардійці виконували завдання з охорони блокпостів прикордонників. Перебували недалеко від передової, поблизу міста Мар'їнка, що на Донеччині. Зараз же бійців передислокували, і тепер вони стоять на сторожі стратегічних об'єктів. Попри певні труднощі, до прикладу, був випадок, коли від морозу в частини хлопців потріскали шоломи, настрій, запевняють, бойовий. Особовий склад готовий до виконання поставлених задач. Дух у нас високий, піднесений. Неабиякої наснаги бійцям додають дитячі послання. Листи зі щирими словами підтримки, малюнки, вироби, виготовлені власними руками. Такими маленькими своєрідними оберегами бійці обвішують стіни в приміщеннях, де проживають. А дитячі листи носять біля себе в нагрудних кишенях. Місцеві ж правоохоронці переконують, забезпечувати правопорядок легше, коли є допомога колег з інших регіонів. Власними силами дійсно міліція Донецької та Луганської області не зможе виконати поставлені задачі, завдання на теперішній час. Також, запевняє Володимир Гончаров, потрохи змінюється ставлення до українських правоохоронців з боку місцевих мешканців. Мовляв, ті починають бачити реальні вчинки, а не те, що їм нав'язує пропаганда. Вони бачать, що такі ж нормальні всі люди, іде обмін думками і налагують вже мирне життя. І та вся пропаганда, яка йде з російської сторони, що там їдуть карателі і так далі, вона зразу розбивається. Люди кардинально міняється їхнє бачення і зовсім інше відношення.